Друзі, привіт! Мене звати Марія, я майстриня по роботі з полімерною глиною. Це моє перше відео в школі, тому я буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. В цьому відео я покажу вам, як зробити прикрасу, брошку або підвіс, це вже на ваш розсуд, з полімерної глини, використовуючи лише один колір та декілька інструментів для роботи, ну і, звісно, референс. Але на початку давайте розкажу вам, що саме нам необхідно. Ну, по-перше, це полімерна глина. В мене це білий колір, бо я хочу зробити саме білу прикрасу. Ви ж можете взяти будь-який колір, який вам до вподоби. Я раджу використовувати фірму Cernit або Fimo. Є Fimo Professional, Fimo Soft, Fimo Kids, будь-яка Fimo або Cernit. Це дві марки, такі більш професійні, і вироби з них виглядають гарними, хорошими такими, які будуть слугувати вам дуже довгий час. Є фірми трошечки дешевше, але я б все ж таки радила використовувати саме одну з цих. Далі нам потрібен буде, звичайно, референс. Якщо у вас його немає, я далі у відео покажу, як розробити вдома без роздруківки. Необхідна буде робоча поверхня. Це може бути або скельце, або керамічна плиточка. Чому саме такі варіанти? Бо на цій робочій поверхні ми будемо одразу ставити в пічку запікати виріб, щоб ми його не чіпали, не трогали, щоб він у нас залишався рівненьким. Необхідно буде макетний нож або скальпель. Якщо такого немає тоненького, можна використовувати звичайний канцелярський ніж. Далі необхідна скалочка, у мене це акриловий ролик такий, або якщо у вас такої немає скалочки, ви можете використовувати якусь рівненьку баночку, наприклад, або навіть якийсь інструмент або ручку. Головне, щоб воно було рівненьке, щоб вам було зручно розкатувати, бо ми будемо глину розкатувати однієї товщини. Також можна використовувати якісь палички, у мене в даному випадку це пластикові палички однакової товщини. Можна ж використовувати ще палички з-під морозива, взяти декілька штучок, їх змотати, щоб була товщина приблизно 4-5 мм. Це для того, щоб ми могли розкатати глину рівненько, щоб у нас був рівний пласт і виріб вийшов у нас дуже гарненький. Також необхідно буде вологі серветочки, обов'язково вологі серветочки. Ну і якщо у вас немає референсу, а є форми, ви можете використовувати ось такі форми або катери. Вони є пластмасою, є залізні, є навіть ось такі для кондитерів, їх також можна використовувати. Тому приступаємо до роботи. Розповім вам трошечки про форми для полімерної глини. Вони називаються саме катери для полімерної глини. Вони є ось такого варіанту, тобто рівненькі, да? Є фігурні рівненькі, ті, які навіть вже продавлюють деякі елементи. Тобто у вас виходить, вже ви вирізаєте глину, і у вас вже виходить з візеруночком. Тобто вже більш таке цікавіше. Ми сьогодні будемо з вами робити такий більш простий варіант, тобто просто по контуру вирізати. Якщо у вас немає, наприклад, форм катерів, що ми можемо зробити? Для цього нам необхідно взяти телефон з нашою картиночкою. Наприклад, це буде лисичка. Взяти кальку на телефоні, підвищити яскравість, щоб було краще видно, прикріпити кальку і зафіксувати її скотчем, малярним або ось таким канцелярським, який у вас є. Фіксувати необхідно для того, щоб не рухалась калька. Якщо немає скотчу, можете не прикріплювати його скотчем, а просто тримати рівненько. До речі, такий варіант чим гарний, тим, що ви можете навіть в телефонному цьому режимі зробити свою картинку більше або менше. В нашому випадку розмір нам підходить. Ось таким чином прикріпили кальку олівчиком і обводимо по контуру, чітко по контуру наш малюночок. Ось таким чином. Оскільки у нас малюночок простий, лінії всі плавні, рівненькі, то це зробити дуже легенько. Ось таким чином
перевели малюночок. Далі покажу ще варіант, якщо у нас є референс. Референс нам також треба підготувати. Тобто не просто білий оцей лист з усіма малюночками, да? А ми маємо вирізати, наприклад, монстеру будемо вирізати. Монстера вже більш складніша буде, тому що тут лінії не такі рівні, багато кутів, які треба буде нам приноровитися, по-перше, і вирізати гарненько на бумазі, а по-друге, вже на самій глині також вирізати все це рівненько. Вирізаємо спочатку ось таким чином, ну і далі вирізаємо по контуру наш шаблон. Вирізаємо ми для того, щоб нам на глині було простіше працювати. В цілому цей процес ми можемо пропустити, не вирізати, а накласти на глину і просто перебити. Я пізніше трошечки покажу, що, як саме це робиться. От, але якщо ми виріжемо, то нам буде трошечки простіше працювати на глині. Глина доволі такий приємний матеріал. Вона чимось схожа по консистенції на пластилін, але в глині є пластифікатор, за рахунок чого вона м'якенька. І під час запікання цей пластифікатор випаровується, і глина стає твердою, тобто ваш виріб після запікання стає твердим, міцним, трошечки гнучким. Це нормально, це так має бути. Якщо виріб правильно запечений, то виріб буде трошечки гнучкий. Ось таким чином. Бачите, він трошечки гнеться. Це нормально. Це значить, глина запечена правильно, витримана правильна температура. І тоді виріб ваш буде міцний. Саме головне – витримати правильну температуру. Бо якщо температура буде зависока, ваш виріб може почорніти. Якщо температура буде занизька, то ваш виріб просто поламається після запікання. Якщо ви так його зігнете, як я показувала, то він у вас просто поламається. Тому дуже важливо саме витримувати правильну температуру. Ще трошечки пізніше, як у нас підійде процес до запікання, я вам про це розкажу. Так. Закінчуємо вирізати. Ось таким чином у нас вийшов такий шаблон. Прибираємо все зайве. Одразу прибираємо все зайве, щоб воно нам не заважало працювати. Щоб у нас було багато місця вільного, робочого. Раз, два. У нас є два таких референси. І покажу ще третій варіант, як обводити малюночок, не вирізаючи його по контуру. Тобто у нас сьогодні буде три вироби з вами. Так, тут ми просто зайву бумагу зараз відріжемо. Оце нам не потрібно буде. Тобто ось такі три вироби. Підготували шаблони, ескізи, підготували робочу поверхню і починаємо працювати. Дуже важливий нюанс. Перед початком роботи, якщо ви працюєте з полімерною глиною білого кольору, наприклад, та й взагалі з будь-якою полімерною глиною, треба перед початком роботи дуже ретельно повитирати ручки вологою серветочкою, робочу поверхню. Можна навіть стіл, наприклад, скалочку, да, все, що буде торкатися безпосередньо нашої полімерної глини вологою. І потім, якщо потрібно, можна ще пройтися сухою серветочкою, щоб все було сухеньке, чистеньке. Далі беремо шматочок полімерної глини
і починаємо її розминати. Дуже важливий момент, глину треба обов'язково розім'яти. Може бути таке, що глина у вас буде дуже м'яка, або навпаки дуже тверда. З цим всім є способи боротьби, скажімо так. Якщо ви бачите, що ваша глина прям дуже м'якенька, і вам з нею геть незручно працювати, ви робите з нею таким чином невеличкий пласт між чистим папіром, ось таким чином, і залишаєте на деякий час. Там хвилин через 20 ви побачите, що бумага стала такою, наче трошечки жирною. Це значить, що виходить зайвий пластифікатор, і глина буде більш такою сухою, не такою м'якою, і вам уже буде легше працювати. Можна навіть залишити на годину, на 2 години, тобто ви вже будете дивитися по стану своєї глини. Якщо ж глина дуже тверда виходить, і вам з нею незручно працювати, є спеціальні пом'якшувачі для глини. Вони є такої ж самої фірми, як і полімерна глина, яку ви придбали. То можна буде просто покапати сюди у глину шматочки, капельки цього пом'якшувача. І таким чином знову пом'якшувати глину, розминати її, щоб вона стала м'якішою. Чому, коли ми беремо глину з пачки, ми маємо її розім'яти? Ми маємо наситити глину повітрям, кислородом, щоб вона була м'якенька, гарненька, щоб нам нею було зручно працювати, і щоб після запікання наш виріб не зламався. Тому ми маємо зробити саме оці всі маніпуляції. Ви вже бачите, да, що я зробила такий невеличкий пласт, вже більш-менш рівненький, під наш виріб. Зараз ми з вами будемо робити лисичку, ось цю першу. Що ми маємо зробити? Ми маємо пласт, у нас вийшов нерівний, тобто десь товщий, десь тонший, я його розім'яла. До речі, бачите, оце похірець обов'язково. Якщо таке бачите, його треба лопати, бо це повітря. І якщо ми його зараз не приберемо під час запікання, він в нас просто вздується і буде такий похірець. Нам цього не потрібно. Тому слідкуйте за цим дуже уважно. Далі ми маємо розкатати нашу глину, щоб вона була рівна по всій товщині. Тобто, щоб товщина глини була рівна з усіх боків. Я кладу на робочу поверхню. Оскільки я стіл витирала, то я буду працювати безпосередньо зараз на столі. Мені буде зручніше. Беру свої оці палички. Знову ж повторюся, якщо таких паличок у вас немає, можна взяти палички з-під морозива дерев'яні, 2-3 штучки намотати, все залежить від товщини вашого виробу. І щоб вони не рухалися, я їх зафіксую малярним скотчем. Це не обов'язковий варіант, але це значно спрощує роботу. Ось таким чином. Раз, два. І знизу так само. Беремо скалочку. Якщо скалочки немає, повторюся, можна якусь баночку. І починаємо розкатувати. Якщо в процесі розкатування ви помітили, що у вас глина прилипає до вашої скалочки або баночки, протріть її вологою серветочкою і працюйте далі. Розкатуємо рівненько, не поспішаючи. Ось таким чином. Маємо розкатати рівненько. Після того, якщо розкатали рівненько, і у вас рівний пласт, ми можемо працювати далі. Але у мене на пласті є похирці, тому мені треба їх полопати. Похирці – це повітря в глині. І якщо я зараз цього не приберу, то після запікання, під час запікання, похирці вздуються, і будуть такі горби. Тому ми маємо обов'язково їх прибрати. До речі, у мене маленька робоча поверхня, тому я зараз працюю на столі. Якщо ваша робоча поверхня дозволяє вам покласти і глину, і ці палички, ви можете все це робити одразу на своїй робочій поверхні, щоб не піднімати зайвий раз глину. У мене просто вона маленька, тому я зараз її розкатаю саме на столі. Тобто я полопала всі похирці, склала глину знову вдвоє, бачите, прилипає.
І знову буду розкатувати. Ось таким чином. Так, розкатуємо. Перевіряємо, чи поміщається наш малюночок. О, якраз все так, як треба. І оскільки я працюю на столі, то мені треба глину мою підняти, перекласти її на робочу поверхню. Але, знову повторюся, якщо ви працювали одразу на плиточці або на робочій якійсь скляній поверхні, цього робити не треба. Я обережненько піднімаю глину, перекладаю, випускаю повітря з-під низу, кладу свій рівненький пласт. Бачите, він у мене рівненький по всій своїй товщині. Виріб. Тобто ми просто беремо, перегортаємо там, де у нас ми малювали олівчиком, накладаємо на глину і пальчиком приєднуємо і одразу, треба буде мені зробити трошечки гарніше, і пальчиком проходимося по нашим лініям, іначе перебиваємо малюночок. І коли ми знімаємо копірку, то у нас ось перебився наш малюночок. І беремо ножика і починаємо по цим нашим лініям вирізати. Олівчик ми потім можемо витерти, якщо у нас десь залишиться, його буде видно. Він дуже легко прибирається. І вирізаємо по лініям. Трошечки я з'їхала, тому я зараз повернуся сюди. Раз. Так. І ця лапка в мене не вся помістилася, але нічого страшного, я зараз просто додам таким чином. Чим гарний матеріал полімерна глина, тим, що вона дуже піддатлива, тобто з нею можна робити будь-що. От навіть якщо у вас щось вийшло не так, щось, бачите, як, наприклад, у мене, да? Тобто в мене не влізла лапка, то за рахунок того, що глина м'ягенька, я можу зараз все це підправити. Отаким чином вирізали, прибираємо зайву глину. І тепер нам треба довести до ладу нашу лисичку. Знову ж таки, беремо вологу серветочку на пальчик. По-перше, маємо витерти весь олівчик, який у нас залишився. Спочатку витираємо весь олівчик, щоб наш виріб був гарненький, чистенький. Прибрали зайвий олівчик. І тепер ми маємо зробити нашу лисичку з заокругленими краєчками. Бо коли ми вирізали з ножиком, у нас вийшла рівний зріз. А ми маємо зробити так, щоб у нас оцей зріз був заокруглений. Беремо вологу серветочку на пальчик і починаємо таким чином легенько, наче пригладжувати, заокруглювати краєчки. В цілому можна залишити ось такий варіант. Але, як на мене, він такий більш грубіший. А ось такі заокруглені краєчки виглядають більш ніжніше і гарніше. Тому я роблю це завжди на всіх своїх виробах. Там, де ми не можемо дістати, поки ми не чіпаємо ті місця, а де ми дістаємо, ми ось таким чином загладжуємо. Поки що загладжуємо. Ось так от. І починаємо виправляти. Тобто десь деякі нюанси, які ми хочемо. Я, наприклад, хочу трошечки підняти їй носика. Да? Тобто ось таким чином трошечки, може, хвостика. Оцю лапу треба мені підправити. Тоже, так наче вона хоче вже встати і бігти з таким чином. Якщо вам десь незручно залізти, можна використовувати або зубочистку, або ось такі, називаються апельсинові палички. Вони трошечки товстіші за зубочистку. Їх так само можна намотати на вологу серветочку і підлізти там, де ви не дістаєте пальчиком. І
так само все підправити, вирівняти і зробити гарненько. У мене вже волога серветочка підсохла, тому я візьму новеньку. Ще такий важливий нюанс, що є зараз у продажу чорні вологі серветки. Не раджу їх використовувати саме у роботі з полімерною глиною, бо вони такі більш ворсисті, і оця чорна ворса залишається саме на вирубах. Тому ви, якщо будете використовувати чорні вологі серветочки, ви просто зіпсуєте свій виріб. Тому бажано використовувати саме білі, звичайні білі дитячі серветочки. Без спирту. Ось таким чином. Підправили все. Якщо результат наш задовільняє, ми все виріб просто відставляємо в стороночку. Ще нюанс, якщо ви бачите, що у вас на виріби десь є якісь ворсиночки з'явилися, пилиночки, то все це ми зараз на цьому етапі маємо прибрати. Бо після запікання це буде зробити значно складніше, тому ми все це робимо під час роботи зараз по сирій глині. Ну, наприклад, оце все. Якщо бажаєте додати якісь візеруночки, малюночки, це все можна робити або, знову ж таки, зубочисткою, або апельсиновою паличкою, або ось таким дотсом. Це інструмент для манікюру, ним малюють візеруночки, ми його також використовуємо в роботі з полімерною глиною. Тобто ви можете ним щось намалювати. Я, наприклад, хочу додати в серединку вушка невеличку ямку. Так? І що ще? Ну, наприклад, крапочку помічу очко. Ось таким чином. Ось така лисичка в мене вийшла. Все, я її відставляю поки що. І зараз покажу вам другий варіант роботи з таким шаблоном. Для монстери я так само зробила пласт глини. Розкатала вже його. Так. Накладаю його одразу на робочу поверхню. Накладаю наш шаблон. Трошечки його прикатую. Ой. Прикатую для того, щоб тримався малюночок. Референс наш тримався гарненько, і щоб ми могли працювати. Прикатую не сильно, щоб не змінити товщину пласта, а так трошечки, щоб трималося. І у цьому випадку нам же краще буде працювати саме з макетним ножом, бо якщо в цьому варіанті з лисичкою ми могли працювати із звичайним канцелярським ножиком, вирізати оці всі прості лінії, да, то тут вже більш складніші варіанти йде з лініями, і ми маємо вже наче прокручувати або ручку, або нашу робочу поверхню. У мене вона маленька, тому це, в принципі, дозволяє мені прокручувати її. Але якщо у вас поверхня велика, ви тоді прокручуєте ручку і в ручці прокручуєте ножик. І ось таким чином я починаю вирізати отак от по лініях нашого малюночка. Бачите, я вирізаю. Тобто можна, до речі, вирізати, як ми вирізали сам шаблон. Спочатку контури прорізати. Так, з однієї сторони, з іншої сторони. Для початківців такий варіант вирізання. Не робіть, до речі, ось такі вироби з тоненькими. От як, наприклад, у мене тут хвостик тоненький, да, тут гілочка тоненька. Тому не робіть її дуже тоненькою, бо може зламатися. Тобто буде такий крихкий варіант. Я раджу все ж таки робити більш товстіше. Так буде більш надійніше. Ми вирізали ось по контуру. І тепер починаємо ножичком обережненько заходити між листочками. І ось таким чином прибирати глину в листочку. Щось у мене з'являються якісь ворсиночки. Треба почистити ножика, мабуть. Так. І отак от піднімаємо. Знову ж таки, якщо вам незручно, якщо ви користуєтеся канцелярським ножиком,
то зубочисткою ми можемо собі допомогти підняти ось так. Бачите, ми вирізали, і воно легенько піднімається. Працюємо охайненько, не поспішайте. Тут головне не поспішати, а працювати із задоволенням у своєму темпі, як вам зручно. Ви робите роботу для себе, тому ви маєте насолоджуватися процесом створення прикраси. І ось таким чином ми вирізаємо всі моменти, які нам треба прибрати. Прибираємо. Спочатку прибираємо, не спішіть піднімати шаблон. Спочатку прибираємо зайве. І вже потім ми можемо підняти обережненько наш шаблон. Ось таким чином. Так, і так само ми маємо знову ж таки загладити. Але я хочу, наприклад, додати ще якісь такі моменти. Знаєте, у монстерах є дірочки. По-перше, тут має бути такі, наче серединочка. Ось так, да? Ну, це я хочу просто промалювати, це не обов'язково робити. І такі у монстерах є такі просто дірочки. І я ось таким чином вирізаю невеличкі дірочки. І вони мають бути не обов'язково прям рівненькі, ідеальні. О, вся зубочистка. Такі, які вже виріжете. Раз, наприклад, і ось тут. Два. І тепер ми маємо знову ж таки загладити всі наші краєчки. Тут вже буде зробити складніше, бо тут більше ліній нерівних. Тому ми робимо це, ну, ось таким чином, просто охайненько, намагаючись трошечки під кутом тримати пальчика, щоб він у нас залазив саме між листочками, ну, між цих поділеними листочку. Раз з однієї сторони і з іншої сторони. Ось тут, бачите, я щось вирізала таке не трошечки рівненько. То просто беру ножичком, підрівнюю. Раз. Чим, до речі, зручна скляна поверхня, тим, що ви можете просто перевернути і подивитися одразу на зворотню сторону, якою вона у вас буде. Але вона має бути рівненька, оскільки ми клали глину, випускали повітря з-під низу. Вирівнюю все, підрівнюю. Наприклад, тут можна навіть так трошечки зробити нерівний кінчик. Да? Ось так от. О, мені так подобається. Так. І так само в дирочках трошечки маємо трошечки їх закруглити. Можна паличкою собі допомогти закруглити ці моменти. Можна паличкою сюди підлізти. Тобто для початку роботи з полімерною глиною вам не обов'язково мати дуже багато інструментів. Вони з'являться у вас уже тоді, будуть з'являтися поступово. Як ви вже зрозумієте, що ви хочете працювати з полімерною глиною, ви хочете робити гарні вироби. Тому тоді вже можна буде використовувати більш професійні інструменти. Але одразу скажу, що багато інструментів, які я використовую в роботі з полімерною глиною, взяті з нігтьового сервісу, взяті зі стоматології, там всякі гладилочки. Тому інструменти можуть бути будь-які навіть. Головне, щоб вам було з ними зручно працювати. Так, ось наш другий виріб готовий. Зараз я вам покажу ще третій варіант ось такого плану, якщо ми не вирізаємо його по шаблону, що нам треба буде зробити. Так, ну і третій варіант. Я знову ж таки підготувала вже пласт рівненький. Я просто беру, накладаю цей візерунок, малюночок
на нашу глину. Трошечки його, щоб він тримався. Беру зубочистку і зубочисткою просто проходжу по контурах нашого малюночка. Тобто, наче промальовую контури нашого малюночка. Такий варіант підходить, якщо у вас, ну, доволі простий малюночок. Якщо це щось складніше, то буде трошечки складно вам потім вирізати. В цілому зробити це все можна, але буде складно вирізати, бо лінії в цьому варіанту не дуже чіткі. Тобто ось я промалювала. Можна навіть використовувати або пензлик, або ручку, щоб ви бачили, де ви провели ці лінії. Знімаю шаблончик. І ось що у нас вийшло. Таким, бачите, вам видно, да, ось у лінії. І вже по цих лініях я зараз буду вирізати знову ж таки скальпелем. Скальпелем або макетним ножом. Він доволі зручний. До речі, можна використовувати, навіть є, що продаються в будівельних магазинах, теж такі макетні ножі. Вони більш грубіші, але суть в них одна. Кінчик гострий, рівненький. І ось таким чином вирізаємо. Ще раз наголошу на тому, що ваш пласт має бути рівненький, без похирців повітря. Якщо ви бачите похирці, одразу їх прибирайте. Краще на цьому етапі декілька разів глину прокатати, ніж потім жалкувати про те, що ви щось не зробили під час роботи з сирою глиною. Бо після запікання це буде зробити вже значно складніше. Прибрати ці всі похирці. Ну, то можна це все прибрати, але то буде дуже складно. Тому я все роблю саме ось на цьому етапі. Тобто, поки глина сира, її можна підправити, переробити, доробити щось, накласти або навпаки прибрати. Я вирізала котика і я знову ж таки ці всі лінії загладжую, щоб у нас було гарненько, рівненько, щоб виріб був, мав гарний вигляд. Так. До речі, оскільки цей виріб маленький, ми зараз зробимо на ньому фактуру. Промалюємо йому шорстку. Буде цікавіше. Це можна зробити, знову ж таки, зубочисткою. Ось таким чином просто обережненько промальовуєте. Ось бачите, можна це зробити ось таким чином. А можна це зробити скальпелем, макетним ножом, да, тільки не цією стороною, якою ми ріжемо, а ось цією тупою стороною. Тобто не прорізати, а саме наче промалювати. Ну, буде такий цікавий такий ефект. Кішечка сидить до нас спинкою. Але шорстку ми бачимо. Доволі такий цікавий варіант виходить. Це знову ж таки за вашим бажанням. Навіть можна намалювати, прикріпити їй якийсь бантик, тобто з глини зробити ось сюди ошейничок наче, і зробити невеличкий бантик. Ми зараз, мабуть, так і зробимо, щоб трошечки урізноманітнити наші вироби. Так, ну і давайте прикрасимо, зробимо їй бантик. Беремо шматочок глини, розкатуємо ковбаску тоненьку таку, невеличку. Накладаємо на шийку і зубочисткою, наче придавлюємо і одразу прибираємо зайві шматочки. То так у нас має вийти. Так, зробимо вісюлечки. Тобто знову все, що з цього маленького шматочку глини. Я його розкатаю ще трошечки. Наприклад, так от покладу. Це будуть вісюлечки. Так, я їх зараз вниз опущу. Да? І самі бантики. Можна зробити, до речі, ось таким чином. Тобто просто взяти
і скласти оцю ковбаску таким чином. Два кінчика просто з'єднати між собою. Буде вам бантичок. Так ось варіант. Або ж можна зробити ось таким чином. Робимо. Нам треба зробити дві однакові кульки. То я відрізаю зайве, щоб вони не були величкі. Кручу шарики. З цих шариків я роблю капельки. Ось такі, бачите, невеличкі капельки. Раз. Два. І ці капельки зубочисткою я накладаю оце місце, де в нас має бути бантик. Придавлюю трошечки, і у нас з'являється, наче як серединочка самого бантика. І два. Ось таким чином у нас вийшла киця з бантиком. Я, наприклад, хочу зробити з монстери кулончик. Тому у нас є декілька варіантів, як можна це зробити. Перше, ми можемо використовувати ось такі піни з дірочкою. Да? Вони ось тут вже з дірочкою, щоб можна було протягнути ниточку. Є ось такі штифти вже готові, скажімо так. Ну, не треба буде з ними нічого робити, бо такі піни, вони йдуть довгенькі, і їх треба зайве відкусувати кусачками. Є ось такі готові. Ми можемо засунути. Ну, наприклад, я хочу зробити оцього нашого котика у вигляді кулончика. То я беру оцей пін. Оскільки я працювала на скельці, до речі, це дуже зручно, я можу зараз контролювати. Ми маємо засунути пін рівненько до нашого котика. Не так, щоб він знизу виліз, а саме рівненько. Щоб це було простіше зробити і контролювати процес, ми можемо таким чином потягти наче його на зубочистку, легенько притримуючи. Я засовую. Так, трошечки засунула. Не до кінця я засунула. Перегортаю і дивлюся, чи не вилізло у мене тут пін. Якби він виліз, я б зараз мала висунути його і знову засунути. Але якщо в мене все гаразд, я просто його засуну далі, глибше, щоб у нас стирчала саме тільки шапочка оця. Ось таким чином буде в нас скріпитися. Тут ми ниточку просунули, буде вже гарно. Монстера я теж хочу зробити з неї кулончик, але я зроблю кріплення за рахунок цієї нашої гілочки. Я просто цю гілочку ось таким чином зараз її закручу. Просто закручу. Я не хочу робити в ній ще одну дирочку, наприклад. Да? Отут не треба було б дирочку зробити. Тому я просто ось таким чином закручу. Корінчик приєднаю до листочка, загладжу все. І буде в мене ось таким чином висіти брошечка. Ой, кулончик, вибачаюсь, кулончик буде. Якщо ви не хочете робити так, то ви можете зробити просто дірочку у вашому виробі. І у вас будете простягати тоді ниточку через дірочку. Так, лисичка в мене буде брошкою. Тому я її залишаю такою, як вона є. Нічого з нею не роблю, бо цю фурнітуру ми приклеїмо після запікання. От, і вже от на, от так, в такому варіанті я піду поставлю вироби у духовку. Стосовно того, як запікати наші вироби. На кожній полімерній глині, у кожній упаковці написано, що це полімерна глина, вона 30 минут максимум при температурі 130 градусів. Це стосовно сирніто. Стосовно фімо, в принципі, все так само. Може відрізнятися лише... Тут 110 градусів 30 хвилин. Оскільки у нас вироби тоненькі, маленькі, ми ставимо їх у духовку. Я ставлю у холодну духовку на 130 градусів хвилин на 20. Бо вироби доволі такі тоненькі, їм вистачить 20 хвилин. Якщо ж ваші вироби більш будуть об'ємніші, то тоді мінімум півгодини. Але все залежить ще від самого виробу, по-перше, да, розміру об'єму, ну і від вашої духовки. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб температура всередині духовки була саме 130 градусів. Бо зазвичай всі духовки, електричні, газові, вони всі трошечки брешуть стосовно температури. Тобто ми виставляємо на самій духовці одну температуру, а внутрі духовки буде температура підніматися.
Тому моя вам порада мати ще окремий термометр для того, щоб слідкувати за температурою всередині. Тобто я зараз свої оці вироби піду ставити в пічку для запікання. В мене окрема пічка, не духовка, а саме пічка для запікання їжі, риби, м'яса, але я її використовую саме для полімерної глини. Якщо у вас немає можливості от запікати в окремій духовці, це все можна робити і в звичайній духовці. Єдине, що тоді всі наші вироби треба буде поставити в рукав для запікання, бо під час запікання з глини випаровується пластифікатор, тобто той матеріал, який зараз от дає глині бути такою м'якою, піддатливою, щоб ми могли працювати. Але під час запікання він випаровується з глини і осідає на всіх ці стіночках нашої духовки. Тому бажано ставити або в рукав для запікання, або після запікання ретельно помити вашу духовку, протерти, витерти насухо. Тоді можна буде в ній далі готувати щось їсти і все інше готувати. Але все ж таки я б радила або мати окрему духовку, або у рукаві для запікання. Ставити в рукав для запікання свої вироби, ставити туди ж термометр додатковий, да, і слідкуйте за температурою. Я зараз віднесу ці наші вироби в духовку, запечу, і ми з вами потім повернемося до оформлення зворотньої сторони і доведення наших виробів до, скажімо, ладу, щоб вони в нас були гарненькі, рівненькі з усіх сторін, з усіх боків. Ну ось, я поставила вироби, в мене там додатковий термометр. Тут я виставляю 130 градусів, закриваю і ставлю на 20 хвилин. Тобто ось таким чином воно в мене запікається. Так, наші вироби запеклися. Знімаємо їх з досточки. Вони вже вистигли. Раз, два, три. І дивіться, я після запікання побачила, що лисичка, на лисичці є ось такі, бачите, пухирці, нерівності. Все ж таки трошечки вилізло. Це все можна прибрати за допомогою наждачки. Значить, підстіляємо собі вологу серветочку. Тут уже можна використовувати чорну, до речі. Беремо наждак. Наждак у мене 240. Можна 240 або 320. Ну, такий грубий має бути наждачок. І ось таким чином починаємо вирівнювати наш виріб, нашу лисичку. Якщо похерці невеличкі, то воно одразу відходить, одразу вирівнюється поверхня. Але робимо це все лише тоді, коли виріб повністю вистиг. Бо поки виріб теплий, він доволі крихкий і його дуже легко зламати. Тому ми робимо це лише після вистигання, повного вистигання нашого виробу. Так, ну от я вже бачу, що вже краще стало. Якщо у вас після випікання виріб рівненький, гарненький, то що нам необхідно? Нам необхідно всі наші оці боки трошечки знову ж таки зашліфувати. Воно то гарно виглядає, воно все гарненьке, красивеньке, але для того, щоб виріб був ще більш охайний, я все ж таки раджу трошечки пройтися по краєчкам. Тобто десь все одно буває таке, що ви різали, не дорізали, або зрізали навпаки зайве, або не дорізали, залишилось багато зайвого, то наждак це все прибирає, заокруглює і доводить ваш виріб до гарного стану. І ось таким чином ми проходимося по всій лисичці, по всіх, взагалі, всіх трьох виробах. Якщо ви відчуваєте, що наждак, от ви чистите, шліфуєте, шкурите, і наждак, вже не працює, то просто міняйте його на новенький шматочок. Наждак можна купити в будь-якому будівельному магазині. Вони продаються або метражем, або листочками. Тут вже які купити. Саме головне, починати треба з 240-320. І чим більша зернистість, цифра, тим наждак буде більш такий
гладкий, тобто більше буде, якщо він грубий 240 і 320, він такий грубий, він шкурить, прибирає зайве, то вже 800, 1000, 2000 будуть, ми можемо використовувати саме як просто для того, щоб загладити, зашліфувати, заполірувати навіть виріб. І ось така у нас виходить лисичка. Вже гарніша. От я бачу, що ми, коли я різала, тут трошечки або ножик я неправильно поставила, або щось різанула, що воно у мене не гарно вийшло. І ви бачите, весь пил збирається одразу на вологу серветочку. Протираємо. І все, наш виріб, в принципі, готовий до подальшої роботи. Що у нас з котиком? Котик, оскільки ми котику давали фактуру, то, в принципі, у нас тут на ньому нічого такого поганого і немає. Щодо монстери, в принципі, вона в мене рівненька, але я все ж таки хочу пройтися ще разочок наждаком. Оскільки такий виріб вийшов доволі великий, бачите, займає півдолоньки. Він має виглядати дуже гарно. Бо чим більший виріб, то більше видно всі ці нюанси, недоробки нашої. Тому краще все ж таки вирівняти, зашкурити. До речі, якщо у вас наждака немає, можна використовувати, я знаю, що багато майстрів використовують ось такі просто пилочки. Вони теж, до речі, 240, бачите, і знову ж таки це з нігтьового сервісу. Таким чином теж можна. Але в чому мінус пилочок, що ви просто не підлізете у всі куточки, так як це можна зробити наждаком. Наждак можна скласти декілька разів і підлізти там, де саме нам треба прибрати зайве. Ну, тут, в принципі, у нас все рівненько вийшло, але я підшліфую, підшкурю навіть більше. Не шліфую, а шкурю. Зараз заліземо всерединку. Щоб їх оці дірочки наші в монстері теж вирівняти. Ну і виріб, бачите, він вийшов доволі такий гнучкий, не ламається. Хоча в цілому будь-який виріб можна зламати при бажанні. Але якщо десь зачепиться щось, то виріб, бачите, повертається на своє місце. Тобто це правильно запечена глина, правильно витримана температура під час запікання, час запікання витриманий правильно. Якщо буває таке, що ви запекли, дістаєте, і бачите, що виріб все ж таки у вас ще крихкий після вистигання, вам щось не подобається, ви можете його ще раз поставити на дозапікання. Тобто знову виставляєте температуру 130 градусів і виставляєте там час ще, ну, хвилин 15-20, знову ж таки, залежить від вашого виробу. Якщо він об'ємний, великий, то більше часу йому треба дозапектися. Якщо він невеличкий, то можна менше часу. Так, ну ось таким чином я, мабуть, вже все його так і залишу. Витираю, знову пил весь прибираю. Прибираю оці всі бумажки, щоб вони нам не заважали, щоб у нас стіл був чистенький. Тепер ми маємо приклеїти фурнітуру. Оскільки я зробила у Monster такий варіант кріплення, то я з ним нічого не роблю. Поки залишаю так. А тут нам треба приклеїти оцей пін, бо залізо до полімерної глини не пристає. Бачите, воно дуже легенько все виходить. Тому ми беремо суперклей, звичайний суперклей.
оклею краще навіть це робити над бумажкою або якоюсь серветочкою. Так. І вклеюємо пін ось таким чином. Тобто, наче боком до нас, щоб коли ми будемо просовувати ниточку, щоб воно у нас так уже було готове таким чином. Так, і приклеюємо брошку на нашу лисичку. Брошку на виробах я раджу клеїти не посередині виробу, а десь повище. Бо якщо ви приклеїте брошечку посередині, виріб буде висіти і буде перехилятися цією стороною назовні. Тобто буде воно не гарно. А так, якщо ми трошечки вищі, і тут навіть під кутом трошечки приклею, да, от таким чином, то буде виріб триматися гарненько і все буде рівненько. Тому оцю сторону я змазую клею і приклею брошечку. Значить, дивіться ще такий нюанс, що я роблю у своїх виробах. Я зворотню сторону, бачите, завжди закриваю знову ж таки полімерною глиною. Це можна робити, можна не робити, не обов'язково. Але такий варіант більш надійний, бо брошка, по-перше, і захована, це і гарно, і, по-друге, вона тримається більш міцніше, ніж ось просто так. Тому я б радила, все ж таки, ну, якщо ви будете робити вироби на продаж, на подарунок комусь, да, то бажано цю зворотню сторону закривати знову ж таки полімерною глиною. Тобто все, процес точно такий, як ми робили до цього. Тільки єдине, що товщина має бути значно товща, значно тонша, бо якщо буде така сама товщина, буде ваш виріб товстий. Розкатуєте пласт, накладаєте на свій виріб, обрізаєте зайве, загладжуєте все, що було рівненько, і знову запікаєте цей виріб. Повторюся, що глина витримує повторне запікання навіть 2, 3, навіть 4 рази, якщо правильно витримувати температуру. Тепер наша задача – покрити все лаком. В цілому вироби з полімерної глини лаком можна не покривати, але в нашому випадку вироби білі, а білі вироби швиденько затираються, тому я раджу все ж таки покривати лаком. Лак ми використовуємо лише той, який підходить саме для полімерної глини. У кожній фірмі є свої лаки. Тобто там, де ви будете купляти собі полімерну глину, ви можете одразу запитати про лаки. Я використовую Церніт, мені подобається, але тут, я ж кажу, можна використовувати будь-який лак для полімерної глини. Він є глянцевий, є матовий. Ми будемо сьогодні з вами покривати глянцевим, щоб наші вироби блищали. Будь-який лак обов'язково перед початком лакування ми не взбовтуємо, а ми саме ось таким чином перемішуємо баночку з лаком. Ми піднімаємо наче знизу вверх цю всю рідину, весь лак наш. Бо якщо ми взбовтаємо, ми просто взбовтаємо і все. Ну, такий варіант нам не підходить. Саме перемішування робить з лаком те, що, чого ми від нього вимагаємо. Тобто, якщо ми не перемішаємо, а просто взбовтаємо, або навіть не будемо взбовтувати, а просто візьмемо та відкриємо, ми можемо не досягнути того, скажімо так, глянцу, якщо це глянцевий лак, то він може не блищати повністю так, як нам треба. Якщо це матовий лак, то тут ще складніше, бо, вибачаюсь, мат має бути дуже матовим. А якщо ми його не перемішаємо, а просто відкриємо баночку і почнемо лакувати наші вироби, то у нас не буде того мату. Він буде трошечки блищати все одно. Ось таким чином перемішали. Пензлик використовуємо будь-який. Можна синтетику, можна білку, або поні, або ще щось, чим вам зручно. І покриваємо лаком. Лака беремо небагато. Багато лаку нам тут не потрібно. Він зразу нам дає глянець, той, що ми хочемо отримати. Якщо взяли багато, як я, просто його розтягуєте по всьому виробу. І
все. Одного шару нам в цілому вистачить. Якщо вам мало одного шару, ви можете накласти один, просушити, ну, дати йому повністю висохнути, і повністю зробити ще один, або два, або три шари лаку. Тут уже залежить від вашого бажання. Але в цілому, бачите, він вже починає, він вже блищить. І вже є захист. Бачите, і якщо я обов'язково прохожуся по бокам. Назад і зворотню сторону я не заходжу туди. А от боки, ті частини, які точно нам будуть видні, я їх обов'язково також покриваю лаком. Кіцюнечку нашу покриваємо лаком. І так, до речі, буде зручніше тримати і покривати. Якщо виріб у вас не білий, а, наприклад, чорний, да, от як оця моя фішечка, вона чорна, вона лаком не покрита, ні глянцевим, ні матовим. Єдине, що я її зашкурила, трошечки видно оці полосочки від шкурки. Але мені треба ще закінчити її, взяти наждак з меншою зернистостю. Тобто взяти 2000, 1000, протися і загладити просто всі ці полосочки. І таким чином покриваємо монстерку. Обов'язково покривати лаком треба вироби, які у вас тоновані сухою пастеллю. Суха пастель, я думаю, що ви всі знаєте, що це таке. Якщо ви використовували в роботі суху пастель, то обов'язково треба залакувати ваші вироби. Так, ну і ось наш лак підсох. Ми можемо... Брошку ми так і залишаємо, нічого з нею не робимо. Можна її одразу одягти на одяг. В монстерку я вибрала такий замшевий шнурочок. Просовую його сюди. І ось таким чином він буде у мене висіти на шиї. А для котика я обрала вощений шнурочок. Він потоньше буде, ніж замшевий. Бачите різницю? І теж буде доволі гарненько на шиї виглядати. Ось таким чином. Ось такі вироби у нас вийшли. Гарні, охайні, красиві. Буду дуже рада вашому зворотньому зв'язочку в коментарях. Якщо у вас будуть якісь питання по роботі з глиною, по випіканню, по лакуванню, ну, будь-які питання, обов'язково пишіть, обов'язково ставте, запитуйте. Все, що знаю, вам розкажу і допоможу вирішити будь-які питання. Дякую вам за увагу. Творіть, надихайтесь. До нових зустрічей!